Привіт! Це чергова серія «Не новобудови». Сьогодні ми за містом, в прекрасному маленькому містечку Перемишляни. Тут ми знайшли класних майстрів по реставрації дверей. Ви ж пам'ятаєте, що у нас є автентичні австрійські двері. Отже, вони їх зараз тут ремонтують, і ми подивимося, що в них виходить. Погнали! Доброго дня, Ярославе. Доброго дня, хлопці. Бачу, що процес у вас триває. У мене є одне таке до вас питання, Ярослав. Чи вартувало нам займатися тим, що ми займаємося, і реставрувати ці двері, чи було треба купити нові і не гратися? Однозначно вартувало, тому що двері старинні, їм вже багато років, вистояні. Двері матеріал в відмінному стані, то сосна. То, що фарба стара, звичайно, ми декілька шарів ми її знімаємо таким чином, фарбозмивачом. Потім ми даємо ґрунтовку і 2 рази фарби. Тут потрібно ще одної фарби, але я думаю, що не потрібно буде. А що нам робити, коли є такі якісь вибоїни або вм'ятини? Де спеціальна шпаклівка для дерева. В якому стані до вас потрапили двері, чи багато тут роботи? Двері попали в такому стані, що тут було багато шарів фарби. І то на фарбу ми зняли, то може навіть 2 рази ми вже нанесли цю рідину, фарбозмивач. Після того ми висверлюємо гудзи, які тут просто в такому стані. Це так сучки типу називають? Так, сучки гудзи. А вони можуть випадати? Звичайно. Від старості? Ті, що випадають, то ми висверлюємо. Декуди шпаклюємо, декуди були тріщини, ми їх відповідно зашиваємо, ті тріщини. Більше зашиваємо, менше ми шпаклюємо. При потребі 2-3 рази. Я так розумію, тріщини з'являються тільки на швах стику дерева? Це властивість дерева взагалі-то. На швах з'являється. Декуди вибої не було, декуди просто, що дерево, фарба була, її не було видно під слоєм фарби. Ми фарбу зняли, тоді вони з'являються. Ярослав, для чого робити оці всі роботи, які ви назвали? Їх же ж потім не буде видно. Діло в тому, шпаклюється для того, щоб під фарбою і зразу видно ті вм'ятини, ті, що, наприклад, як шпаклівка, вона випирає, так само і шпаклюється в рівень з деревом. І відповідно тоді, коли фарба наноситься, під фарбою дуже видно всі вм'ятини і всі вибоїни. Під лаком не так. Видно, особливо під білою фарбою. Не так під сірою, як під білою. Тому дуже треба ретельно вишліфовувати, все ретельно вишпакльовувати, тоді відповідно рівняється все. Деколи навіть після першого шару фарбування видно так само ті вм'ятини. Ми ще раз тоді шпаклюємо, відповідно. Ярослав, у вас знаходиться декілька наших дверей, я так розумію, вони на різних етапах. Так. Деякі двері ми шпаклюємо, деякі двері ми ще знімаємо наразі фарбу, ґрунтуємо і фарбуємо. Ці різні шпаклюємо. От в даному етапі Руслан займається, він якраз знімає фарбу, наносить спеціальний фарбозмивач. Ця фарба, тоді він бере шпаклі і знімає цю фарбу сиру. Відповідно, після того шпаклює, тоді ґрунтовка і фарбування. Ось цей процес своєї роботи, яку він займається, Руслан. Скажіть, будь ласка, чи часто люди віддають вам двері на реставрацію? І чи ви любите це робити, вам подобається цей процес? Дуже часто приносять двері нам на реставрацію. Діло в тому, що ті двері вже добротно зроблені, в нормальному стані. Дерево живе, абсолютно. Ми тоді реставруємо, відповідно. Дуже цікава історія тих дверей, тому що під шарами фарби ми бачимо, яке то дерево. Бачимо, чи то дуб, чи то сосна, чи то ясен, як воно зроблено. Цікава робота, тому що давно вже купа років, 100 років тим дверям, а настільки вони гарно в такому стані. Так, оці всі малюнки, ці всі, це називається фризи. Настільки фризи воно так акуратно зроблено, цікаво і досить так автентично в такому стані. Ярослав, ви зняли оцю всю фарбу. Що ви тут знайшли? Яка вам історія відкрилась цих дверей? По-перше, видно, яке дерево, наскільки воно зроблено, наскільки це дерево в нормальному стані. Бачу тоді під слоєм фарби, тут прямо було залито вже все фарбою, під своєю фарбою я бачу малюнок цих дверей. Як зроблено, яка робота, тому що я знаю, які зараз є станки, як виробляють, а тоді років 100 тому назад, настільки вони гарні. Це для мене відкриття, тому що то стільки років і двері настільки зроблені якісно, настільки оці лінії всі збережені. Звичайно, там є, що до того вже вони були фарбовані. Тобто вони вже були раз на реставрації? Так, ми реставрували, то була фарба. Під цим шарами фарби, яку ми зняли, зразу видно, в якому стані ці двері. І чи ними займалися раніше, чи не займалися. Чи
ви перші, чи ми вже це? Чи ви вже другий, ви третій? Чи ми в процесі вже це? Ну, одним словом, ми їх всіх знімаємо, і це дуже цікаво. Цікаво подивитися, що навіть деколи знімає, то це нове листво. І під тими листами бачимо так само деякі нюанси. Історію все. Так, історію тих дверей. А після першої реставрації вони були, ну якби вони були добре зроблені на реставрацію? Тобто ви зараз маєте якісь проблеми чи ні? Ні, вони були добре зроблені, просто декуди вони не дошпаклювали там, не знаю, може Є якісь погрішності, скажімо. погрішності є однозначно. Ярослав, тут ще я бачу таку штуку є, та що дверку блокує. Ну, це називається шпінгалет. Він Шпінгалет. йде звідси сюди. Він я бачу в тут. дуже гарному стані, тому що робили колись дуже добре такі речі. Ми їх легенько реставруємо, вони функціонують в нормальному стані. Відповідно, навіси так само тут ще старовинні. Ми їх так само легенько реставруємо, фарбуємо, тобто все в білий колір. Все як було колись. Це як було колись, та нормально. Одно, що ми це глуха половина, яка фіксується на коробці, є ще друга половина, яка відкривається. Там же відповідно да, нова фурнітура, нові ручки, нові дверні механізми. І ми тоді вставляємо. Все міняємо тільки дверні механізми і ручки. Шпінгалети лишаємо на місці, тому що вони в дуже гарному стані, функціонують, все прекрасно. Це добре. Чи кожен може собі дозволити реставрацію дверей? В загальному ціну дверей реставрація входить змивка, входить ґрунтовка, шпаклівка, фарба відповідно. Тому ціна може коливатися 3, 4, навіть до 5 тисяч. Залежить від... За дверку. Так, за дверку. Відповідно, залежить від яка квадратура дверей, скільки там шарів фарби було, відповідно. Скільки роботи? Так, скільки роботи там, може займати робота реставрація тих дверей. Може 3 дня, може 4 дня, а може і тиждень навіть займати. Відповідно, ціна тоді залежить від затрачених матеріалів і затраченого часу на ці двері. Я зрозумів, дякую. І останнє, Ярославе, питання від мене. Це скільки вам ще потрібно часу, щоб відреставрувати наших 6 дверей? Ну, я думаю, що 2 тижні ще однозначно. 3 тижні ми вже працюємо над цими дверима і 2 тижні, щоб остаточно вже завершити, щоб двері вже були відповідно на об'єкті. Супер, дуже дякую вам. До зустрічі.